Пане Артуре, чи бачите ви дійсно, яка б коаліція не склалася, в принципі, вона буде сприятливою, ця така політична атмосфера по відношенню до нашої країни. Як ви бачите, якщо дійсно все ж таки партія Меркель піде в опозицію? Кулєба, намагаючись вислужитися перед президентом, робить погану міну, точніше гарну міну при поганій грі. Та він якраз має говорити правду, що якщо буде коаліція так звана Ямайка, це в колір прапору Ямайки, тобто партійні прапори переможці, соціал-демократи, зелені і вільні демократи, то така коаліція вже була 20 років тому, і очолював, будучи канцлером, такий друг Росії, як Герхард Шрёдер, який після того очолив раду директорів якраз Північного потоку. І соціал-демократи, як найстаріша, в принципі, німецька партія, яка там з часів Карла Маркса, Кавацького, Бернштейна має свої коріння, вона завжди була прихильна і до Радянського Союзу, і до Росії. І нагадаю, що Штайнмайер, чия формула нам намагаються імплементувати, це теж президент німецький, теперішній є член цієї соціал-демократичної партії. Тому я думаю, що ця нова коаліція буде більш дружня до Росії і більш холодна до України. Безумовно, що санкції стосовно Росії у зв'язку з Кримом і агресію на Донбасі збережуться, але сподіватися на якусь зупинку Північного потоку, як колись наші певні очільники, зокрема Кулєба, сподівалися, що начебто зелені можуть прийти до влади. Про це годі і сподіватися. І навіть якщо б християнські демократи сформували широку коаліцію, як була до сьогодні на чолі з Меркель, то саме вони впроваджували Північний поток. А якщо коаліція все зміниться і буде прем'єр-міністр швидше за все соціал-демократ, то поток буде забудований. Стосунки з Росією будуть налагоджуватися далі. Треба виходити саме з цих реалій. І якщо вже говорити про нашу газову трубу, то потрібно і наповнювати газом власного виробництва. А що говорити про ситуацію на Донбасі, то я не чекаю якогось швидкого розмороження ні нормандського, ні мінського, тим паче формату. І, на жаль, але це реалії. Україні потрібно буде сподіватися на власні сили.